Українці бодай щось знають. Малярія, чума, холера, жовта лихоманка. Решта такі ж небезпечні. Анкілостомоз, некатороз, бругіоз, бухаріріоз, дракункілоз, клонорхоз. Дані газети «Ужгород». Проходить мутація і вимішування оцих от вірусів, і вимішування збудників. Відповідно, ми маємо, до якихось ми не маємо імунітету, на якісь ми можемо реагувати специфічно, не вивчено тут, в наших широтах. Тому це є ново, не вивчено і може становити небезпеку. Громадське обурення зупинило міліцію. Притулку в Буську не буде. Зараз шукають інше місце – в самому Львові. Де буде саме цей приймальник для нелегальних мігрантів, не вирішено. Є декілька територій у Львові, поблизу Львова, також, які зараз розглядаються. Ми є законослухняні громадяни, але ми будемо себе захищати, свої домівки і свої сім'ї всіма доступними методами. Якщо влада центральна не зрозуміє те, що ми на місцях не хочемо, хай розміщають себе на своїх дачах, в Конча-Заспі, отам хай розміщають свої ті притулки. Ми тут не допустимо, ми будемо блокувати, ми будемо закидати їх чим завгодно. Ми не дамо тут розмістити. Ще один притулок може з'явитися на Тернопіллі, в Борщівському районі. Депутати від «Свободи», які мають більшість в обласній раді, обіцяють – не допустять цього. Тільки ми побачимо, що спробують реалізувати даний проект, ми станемо на кордонах області і ми не допустимо для того, аби в нашу область проникала оця вся злочинність. Політиків підтримали прості люди. В 13 обласних центрах відбулися марші проти нелегальної міграції. Андрій Мохник каже, лише так можна змусити владу розірвати угоду про реадмісію. Протестують мешканці Києва, Чернігова, Сум, Луганська, Харкова, Дніпропетровська, Сімферополя, Одеси, Хмельницького, Львова, Івано-Франківська, Луцька та Чернівців. Сьогодні в Західній Україні західноукраїнські обласні ради ухвалюють рішення про те, що вони не будуть приймати на своїй території нелегальних мігрантів. Відповідно, якщо на всій території України всі обласні ради про це заявлять, центральна влада змушена буде в якийсь спосіб рахуватися. Експерти попереджають про те, що давати мігрантам зелене світло – це неправильно. Тому що дешеві працівники відбирають робочі місця саме в українців. А ще у містах виникають так звані етнічні квартали, в котрих криміналу не бракує. Жителі Хмельницького не соромляться. Їхнє місто – базарне. Відомий ринок дає обласному бюджету чверть доходів. Але 5 років тому з'явився конкурент – новий торговий центр. Його власники пообіцяли 50 тисяч робочих місць. Та безробітних в місті тільки 2,5 тисячі. Тому решту торгівельних місць займуть китайці, обурюється Олександр Сниховський з Асоціації хмельницьких ринків. Ми готові торгувати цивілізовано, приїжджати купляти товари у них. Вже вони у нас купляли те, що їх цікавить для країни, але що приїжджали і працювали у нас, вони на наших робочих місцях, це погано. Тим більш, враховуючи, що їх багато. Підприємці зібрали 5 тисяч підписів проти приїзду чужинців. Чесна конкуренція серед тих не в пошані, каже Юрій Ткачук. Він не тільки продає одяг, шиє його, дає роботу місцевим людям. Приїхавши в Одесу, вони з Одеси, як можна сказати, як ті комахи розбігаються по всій Україні і створюють свій нелегальний бізнес. Андрій Ілленко координує загальноукраїнську акцію проти нелегальної міграції. Каже, хмельницький випадок не унікальний. Мігранти вже взяли під свій контроль ринки Києва та Харкова. Живуть компактно. Правоохоронці заглядають туди в ряди годи. Сьогодні в Україні є цілі етнічні, починається формувати цілі етнічні мафії. Тобто діаспора, яка проживає на цій території, вона тут входить в корупційну спайку з місцевою владою і займається кримінальним бізнесом, причому за етнічною ознакою. Базар вживаного одягу під Шулявським мостом в Києві горів двічі, востаннє 2007-го. У мерії з'ясували причину – конфлікт між мігрантами. Етнічні розбірки між представниками кавказьких національностей та африканських країн, скандали, якісь хуліганські випади один проти одного відбуваються постійно. Заява Київської міської державної адміністрації. 2 роки тому чиновники пообіцяли – ринок закриють, але крамарям хоч би що – далі торгують. І не тільки штанами. Там були питання з незаконним обігом наркотиків.
Був випадок, коли там вбили людину, тобто це був представник однієї з країн Африки. В 2004 році іноземці скоїли в столиці 133 злочини, в 2007-му вже 607. Дані газети «Дзеркало тижня». Політолог Кость Бондаренко каже, міліція може розкрити хіба що побутові злочини. Тим часом етнічна мафія закидає сіті, туди потрапляє половина мігрантів. Боротися з такими структурами у нас не вміють. Це і тріади різноманітні, це і, скажімо, тигри визволення та Тамілі-Ламу і так далі, і інші організації, які перебувають поза законом у світі і які базуються на достатньо розгалуженій кримінальній основі. Буде дуже важко протистояти напливу цих структур, якимось чином контролювати їх, оскільки в Україні немає ні фахівців. Сьогодні Україна на четвертому місці в світі за кількістю мігрантів. За роки незалежності, за офіційними даними ООН, ми з вами прийняли майже 7 мільйонів іноземних гостей. Саме тому вже до 2050 року третина киян будуть чужими рисами обличчя. Проте влада, яка так хоче зупинити демографічну кризу, сприяє міграції. Незважаючи на те, що 5 мільйонів українців працюють за кордоном, і, на жаль, поки повертати їх ніхто не збирається. Тому чекаємо.